Костопільчанин Дмитро Снічук хоче служити у прикордонних військах. Переваги надаю прикордонним військам. А чим саме? Мені подобається. Просто подобається і все. До військової служби я ставлюсь дуже позитивно. Я согласен служити і я буду служити. Так звані покупці з прикордонних військ вже теж прибули на збірний пункт і готуються відібрати у свою команду найкращих. Сьогодні 10 юнаків із Рівненщини мають поповнити лави охоронців кордону. Але перед цим слід пройти медкомісію та здати тести. Ці строковики будуть спочатку проходити службу в навчальному центрі, в головному навчальному центрі міста Оршанець, Черкаська область, де їх буде підготовлено до Державної прикордонної служби. Далі будуть розподілені на відділи прикордонної служби Луцького прикордонного загону. Це в межах Волинської області. Юнаки, по стану здоров'я відповідно до чинного законодавства, психологічні тести і медицина. Служитимуть ці призовники переважно на Західній Україні. Лише 4 з майже 100 заберуть у Київ водії. Ями. Тут же на збірному пункті майбутні строковики отримують банківські картки, на які перерахують одноразову допомогу. Одноразова виплата для військовослужбовців, які йдуть служити в Збройні сили України або інші військові формування, складає відповідно до постанови двох непрожиткових мінімумів, що складає суму 3524 гривні. Під час призову чи на протязі до тижня максимум 2-3 дня їм на рахунок поступляються кошти. Загалом під час весняної кампанії призову підлягають майже 7 тисяч юнаків з Рівненщини. Але після відбору та проходження медкомісії до війська відправлять 500. Руслан Савуляк, Роман Шикунець, новини ЮА Рівне.